Ночні снайпери підготували для прихильників неабиякий сюрприз. Згідно з інформацією на офіційному сайті, музиканти вирішили роздавати свій новий альбом прихильникам, які прийдуть на їхні концерти, абсолютно безплатно. Гастролі розпочнуться одразу після релізу лонгплея. І відтепер усі фанати, які відвідають виступи колективу в містах Росії, України, США, Канади та інших країнах, зможуть не тільки побачити нову концертну програму, а й отримають новий альбом групи у подарунок. За словами Діани Арбєніної, таким чином вони не намагаються привернути увагу нової аудиторії. Справа у тому, що не всі охочі мають змогу придбати і квиток на концерт, і новий альбом, який коштує більше звичайних дисків. Тому музиканти вирішили піти на такий крок. Новий альбом групи отримав назву «4» і з'явиться 10 вересня. До речі, з цією платівкою пов'язана цікава історія. Арбєніна розповіла, що побачила майбутній диск у вісні, після чого зібрала свою команду і розпочала роботу над новим матеріалом. Вже після того, як диск був готовий, а деякі пісні були представлені громадськості, знову ж у вісні вона побачила назву платівки. Загалом до новинки увійшло 13 треків. За реліз альбому відповідає компанія «Музикальна індустрія», з якою колектив не працював раніше, але дуже сподівається на успішну співпрацю. Тож навсіда тебе не брошу я.